Вітаю вас, це п'ятий канал Львів, і я Вікторія Сотник. Уроки історії. Що ж це було, революція чи етап національно-визвольної боротьби? Будемо аналізувати сьогодні цю тему разом із нашим гостем. Це Володимир Парубій, громадський діяч, кандидат історичних наук. Вітаю вас. Доброго дня. Ну, відзначаємо цими днями, ми вшановуємо пам'ять так людей, які боролися за Україну, які і студентство, і не тільки, всі люди, які були небайдужі до нашої України, до майбутнього України, які виходили тоді на Майдан, і зараз багато людей, аналізуючи всі ці події, розуміють, що прийшло якесь певне розчарування. Ви як вважаєте? Я думаю, що розчарування завжди приходить, бо люди не можуть масі своїй жити в напрузі довший час. І навіть в піднесенні, так як було в Майдан і в 5-му році, і в 14-му році, то було... І, ну, скажімо, складно було, і закінчилось криваво, але це було величезне піднесення нації, її згуртування, її об'єднання. І її, я би сказав, такий величезний поступ в своєму розвитку, національному розвитку. Чи виправдали сподівання усіх людей, які вийшли тоді на Майдан 21 листопада, ну і інші революції ми сьогодні не аналізуємо, аналізуємо цю. Так. Хто як це оцінює, я думаю, в більшості своїй виправдалися. Ви так нарікає, що дало? Дало дуже багато. Це останній, як називається, не революція, а останній етап нашої національно-визвольної боротьби. Бо він був продовженням тих попередніх етапів і тої сторічної, по суті, безперервної війни проти Росії. З 18-го року до тепер. Просто було по-різному в формі партизанської боротьби з нашого боку, в формі агресії російської 18-19 рік, в формі потім голодоморів, які були, от ми цими днями відзначаємо річницю голодомору. Це був засіб російської, форма російської агресії, ну, мабуть, найстрашніша. Бо це було проти цивільних людей. І я вважаю, я колись писав про Голодомор, видав книжку. І це був засіб упокорити українську націю. Бо в радянський час не згадувалось і нині мало згадується всі роки. Після поразки визвольних змагань 18-20-х років не припинялося ні один день партизанська боротьба. Ми вже знаємо Холодний Яр, але не тільки Холодний Яр був. По всій Україні сотні, тисячі були повстанських загонів. І ЧК на той час, і взагалі Росія не могла дати їм раду. Бо це був масовий протестний рух. І для того був придуманий Голодомор. Це ключове, щоб нарешті той народ і це їм вдалося в якійсь мірі. І в певний момент вони приглушили ці повстанські загони і взагалі саме повстання. Але агресія на тому не зупинилась російська. Ми знаємо, що після Голодомору і вже під час Голодомору почалася репресія проти інтелігенції, проти еліти. Це найбільше. 37-й рік, ми пам'ятаємо, вся наша еліта українська черговий раз була скошена, фізично винищена. В тюрмах, концтаборах це теж була форма війни – обезголовити націю. От режим Януковича – це теж було намагання придушити так, все українське? Це теж було. А чому саме в цей момент? От чому Янукович з'явився в цей момент в Україні? Вони не припиняли тих спроб Росія ніколи. І це було, але коли був Єльцин в Росії, той короткий період, певний період демократизації, такої прийшли ліберали до влади. І ви пам'ятаєте, не в ті часи була Тузла, спроба була десь так пробувати, але не було такого масштабного вторгнення і такої масштабної антиукраїнської пропаганди навіть не було, як пізніше. А коли прийшов до влади Путін, це, власне, співпало з тим. І вони вже почали використовувати не тільки пропаганду, не тільки якісь методи провокативні, але розгорнули величезну диверсійно-пропагандивну роботу.
Ну, коли прийшов Путін і в Росії почалися речі, оцей лібералізм, він завершився. Так, завершився. Абсолютно. І відповідно вони почали діяти відверто. Хоча, як ви пам'ятаєте, Кравчук це не раз говорив. Навіть Єльцин, при всьому його демократизмі і навіть певній, скажімо так, розхлябаності такі політичні і неагресивності, він заявляв Кравчуку, що Росія не може жити без України. Тобто будь-якому росіянину, навіть суперлібералу і демократу, і в голову не приходило, що Україна може бути незалежною. Ну, Росія нас не відпускає. Чому ми не відпускаємо Росію? От чому Януковича обрали? Ну, власне... Чому? Чому так відбувається з нами? Знову ж, це на той час, я вже згадував, ми нація постгеноцидна. Так. І то, що періодично винищували еліту, це ми згадали 37 рік, але це було постійно. Згадаємо 60-ті роки, 70-ті. Я вже не кажу про 40-ві УПА і так далі. Теж був це етап війни, визвольної війни за нашу незалежність. Але тільки, ясно, в УПА і особливо керівництво йшли кращі сили. Ну, ми знаємо тих героїв вже нині, Шухевича, Полтаву, Горнового, інші. Це були не тільки воєначальники, як Шухевич, це були мислителі, публіцисти. Це була еліта нації, вони були винищені. Чи можемо ми зараз от говорити те, що от відбувається зараз в Україні, так, влада, яка прийшла в Україну, що це теж певного роду революція? Тому це що теж... це перескочили взагалі через еліти. Ми зараз ми говоримо про еліту, а зараз ми при владі еліти не спостерігаємо. Ми спостерігаємо непрофесіоналів, людей випадкових, людей з темним минулим, реваншистів. Це теж свого роду революція. Ну як, після всіх антиреволюція, після всіх наших спроб вибороти собі гідне майбутнє і рухатись за своїм сценарієм, знову відбуваються отакі речі. А ви знаєте, я координатор форуму громадської організації. Ну, ми навколо Конгресу інтеленції гуртуємося. І ми ще до виборів писали «Білий всі дзвони». Робіть щось. Іде інтенсивна інформаційна агресія проти України з боку Росії і з боку олігархів в Україні. Я її не називаю українські олігархи, бо це не по крові, не по духу, не українці. Але вони мали в руках всі телеканали. Я ж не кажу за інтернет і інші. На жаль, наше минуле керівництво не враховувало ту небезпеку і ті технологічні можливості інформаційної агресії, яка є нині. Вони ще жили поняттями 20-го століття, коли не було такого поширено інтернету, не було тих соцмереж і іншого. І не було такої мережі телеканалів, як нині є. А в Росії є цілі інститути, які над тим працюють. І от тут об'єктивно не влаштовували наших олігархів та ситуація після Майдану в Україні. І не влаштовували, без сумніву, Росію. Ви пам'ятаєте ту крилату фразу Путіна? Будь-хто, тільки не Порошенко. Бо Порошенко зайняв тверду про українську позицію, але, особливо останні роки. Але свого. Українці так і проголосували за будь-кого, тільки не за Порошенко. Так. За знаєте, будь-кого. Тут є декілька моментів. Ви знаєте, ви журналісти, ви це розумієте. Є такий, в цілому світі такий, 95% людей, в цілому світі, не тільки ми такі, ну, десь не здатні критично, аналітично мислити. Вони сприймають інформацію, і це є їх, формує їх світогляд. А коли йде щоденно, я колись лежав пару тижнів в лікарні в той період, який канал не включиш, в яку годину не включиш, негатив, негатив, негатив. І це мимоволі лягає спочатку в свідомість людини, а потім йде під свідомість і стає переконанням. Ми не враховували тих нових тенденцій тої нейропсихології, яка вже зараз на Заході розвинута. І люди, мимоволі, починали критично сприймати. Це один момент. Другий момент, що ми згадували, отих 5% – це та еліта, яка, а в нас вона винищувалася. І коли періодично винищувалися всі кращі сили протягом тих сотні років, та, зрештою, до тих сотні років, ну там просто не було фізичного, то була русифікація і все інше.
Ну що, Шевченко ще писав. Але фізично винищували всі майже ці 100 років. Ну, але це і продовжується робити. Це і помирають на війні хто? Так, краще помирають. Це, власне, і це робиться для того, і нація постгеноцидна, так як ми є, після тих сотні років геноциду, голодоморами, репресіями, тюрмами, концтаборами і так далі, нація обезголовлена. І ще один момент, про який ніхто не говорить. Ми нація, це наш недолік і може достоїнство, дуже довірлива нація. Яскравий приклад нашої довірливості – це був президент Ющенко. Абсолютний патріот, але щира, довірлива людина – така наша ментальність. Романтичні ми. Так, і довірливі. Ми віримо. А в той самий час, як наші опоненти в Росії, я виріс в Росії серед тих, там були різні нації, але були і корінні росіяни. Знаєте, це унікальні люди. Це підступність, агресивність. У всіх. Від малого до великого. Ну, розумієте, тут важко... Це повна протилежність нам. Важко сказати, у що вірять росіяни, тому що ми знаємо, як проходять їх вибори. Без вибору. Тому тут якби аналізувати важко, що в них там взагалі відбувається. Якщо повернутися до подій на Майдані, що відчуваєте ви? Потрібен був цей Майдан? Виправдав він себе? Що тепер люди, які стояли на ньому, відчувають? Ми бачимо, що не у всіх долі по-різному склалися у ключових осіб Майдану, після Майдану. То, ваші висновки? Ви знаєте, той Майдан, без сумніву, був необхідний, і це був вихід з ситуації. Але от я пригадую початок Майдану у нас у Львові, який підтвердив оцю мою думку про не революції, а етапи національно-визвольної боротьби. Перший вечір на Майдані вийшли там у нас у Львові, коло Шевченка, коло сотні студентів. Ну, десь там коло години були виступи якісь, ну, це переважно перший, другий курс, дітлахи не знають, що говорити. Ну, проговорили, почали Майдан, і було таке якесь піднесення, і був страх, але не хотілося розходитися. І от ці студенти стають на тих сходинках до пам'ятника Шевченка, і мене що вразило, починає співати перша пісня, запам'ятав, «Лента за лентою». І так цілий вечір співали упівські стрілецькі пісні. Там зі старших був я один, то я був приголомшений. Враження таке, що повстали оті хлопці 40-х років, які загинули в лісах, і вийшли на той Майдан. І ці діти несвідомо. Це не те, що хтось їм сказав. От підсвідомо вони відчули, що вони є послідовники тих героїв УПА. І вони вийшли на Майдан, вони продовжують ту справу. І не випадково, і головне, що вони знали ці пісні. Це вже генетично живе в українській нації, ну, той етап. Але чому тоді на Майдані була така неймовірна згуртованість і єдність всієї України? Приїжджали з усіх регіонів України, всі стояли, всі бачили оцю спільну мету. Чому через 6 років це кудись все розчинилося, поділося, знову починається? Ти з того регіону, ти з того, ти за того голосував, я за того. Оці конфлікти, роз'єднаність України. Чому це сталося? Чому всі забули, заради чого вони там стояли? Щоб не йти в один бік з Росії? Я думаю, що ті, що були на Майдані, не забули. Особливо ті, хто був з ідейних міркувань. Бо були там і випадкові люди. Я був теж в Києві на Майдані, ми їздили. Але головне, що ці люди відчули себе, хотіли відчути себе вільними. В українців це завжди в крові. То всі відзначали іноземці, які бували у нас. Ще ж, я пам'ятаю, читав літописи 6 століття, візантійські літописи, що дуже волелюбна нація там, на наших теренах, коли вони приїжджали. Це було у нас в крові. Так само, як було те, що кожен має свою думку, і ніхто і не може дійти згоди. Тут ми дійшли згоди. І Майдан показав, ще раз показав, те, що було і попередні роки. Коли ми єдині, ми перемагаємо. Ми сила, так. Ми сила. І от це, я коли був серед тих людей, там в Києві на Майдані, ну і в нас, це було таке, там не було демонстрації свого патріотизму, але було таке високе піднесення у людей, така віра в щось краще і бажання, ну, бути вільними людьми. Бо
ці почуття накипали в людей, закипали декілька років того безглуздого деспотизму Януковича, тих подій. Ну, але ми зараз теж спостерігаємо деспотизм, авторитаризм і тому подібне. Монобільшість ми маємо. Ми маємо підконтрольний ДБР, Офісу Президента і тому подібні речі. От, власне, після Майдану, чому я вам вже казав, ми писали, якраз інтелігенція, інші писали в Київ, били в дзвони, що коли припинилося, особливо на початку 2014 року, припинилося наступ, ну, ми зупинили наші добровольці, наша армія потім зупинила російський військовий наступ. Росія в десятки разів активізувала інформаційний наступ. Ми програли інформаційну війну, і так? І це йшло, я вже казав, йшло постійно. Це насамперед ми програли інформаційну війну. І людей так збаламутили. А з нашого боку, на жаль, не було протидії тій інформаційній агресії. Ми не заспокоїлися, що ми зупинили військовий наступ, і це було величезне досягнення. Бо коли почалась війна, нас не було, ну ви те знаєте, в казні лежало 108 тисяч гривень. І починається війна. По суті, найсильнішої потуги в світі. А в нас не просто в казні грошей нема. Нема ні армії, ні зброї, нічого. Ну, тоді і після Майдану нація, власне, Майдан вже почав згуртовувати націю, і ми почули себе людьми, єдиною нацією. Це дуже важливий урок Майдану, що ми почули себе українцями, єдиною нацією. Пане Володимире, ви називаєте все-таки революцію, так, гідності, не революцію, а певним етапом національно-визвольної боротьби. Що забракло нам до того, щоб зробити революцію? І чи можливо вона зараз в Україні? Ну, революція, я вже казав, це докорінна зміна системи влади, докорінна зміна наших відносин. Ми міняємо особи при владі, і перший Майдан, і другий Майдан. І я думаю, зараз буде зміни, бо то безглуздя не може, будь-яке безглуздя, я історик, знаю, довго не може існувати, життя коригує його. Ви хочете сказати, що буде зміна революцією, чи знову ж таки етапом національно-визвольної боротьби? Думаю, етапом національно-визвольної боротьби. Це далі йде ця боротьба, ми просто розслабилися ці роки під впливом пропаганди, під впливом певних, і війна втомила, особливо тих, хто лежав на дивані і дивився телевізор, його війна дуже втомила. Менше втомило тих хлопців там в окопах, які гинули і калічилися. Так. А от ті на диванах дуже втомилися, вони дуже хотіли змін і негайного миру на будь-яких умовах. То, що зараз виконує їхню волю, намагається виконати Зеленський. Чи вони розуміли це, чого вони хотіли? І чи розуміють вони, що не їхню волю зараз виконують? Оця диванна більшість. Диванна більшість вже починає розуміти. Перед виборами я говорю з людьми абсолютно притомними. Вони були цілком переконані. Тільки, так як казали їм з телевізора, тільки прийде Зеленський, моментально підвищать пенсії суттєво. Ну, люди... На 100 гривень. Багато. Тарифи різко знизились, підвищили на 15%, але так. То дурниця. Тоді вони, були впевнені на наступний день. Зрештою, десь в тій зміні так і сталося. Може, ви звернули увагу. Тільки обрали президентом Зеленського, наступний ранок, через ніч, всі проблеми зі всіх телеканалів зникли. Так, тарифи, так, пенсії, так. Зарплати і т.п. Всі почали жити добре. Все нормально стало. І люди хоча працювали по тим законам, які попередня ще, влада. Ще було все по тому. Але за одну ніч всі проблеми вирішилися. Ну, десь впала за ту ніч манна небесна з неба. І навіть ті прихильники, які годувалися з телебачення, ну, не подумали, ну, не можна за одну ніч підняти зарплати, понизити тарифи, пенсії суттєво, ну, і так далі. От я хочу повернутися, ми маємо, ну, мало часу, запитати вас про еліти, так? Ви говорили про те, що творили завжди зміни в Україні еліта, і політична, і не тільки політична, от люди, інтелігенція, так? Тепер ми маємо в парламенті людей, які, ви самі бачите, чим вони там займаються. Вони там і повії викликають, і мають судимості за зґвалтування, і тому і гроші в конвертах отримують за те, що кнопку натиснули. Ну, це еліта? Що це тепер? Хто вирішує? Нашу там, долю. Там є люди, не тільки повії викликають, це багатші, хто багатші.
бо за годину $100 платять. Ну, весільний фотограф, він не багатший там, наприклад? Ні, а той, що викликав, йому ж пропонували, він чи йому пропонували $100 за годину, ну, з повії. Але були такі бідні, які обходилися без повії. Вибачте, ви пам'ятаєте той епізод, займалися під час сесійної сесії анонізмом, вибачте. Це є... Де наша еліта? Давайте ми на цьому завершимося. Чи, як нам рухатись далі? Де еліта, чи з'явиться ключове, вона? Ключове – це нині консолідація, то, що було завжди в нас. І в роки незалежності, і до того. Ми, я вже казав, перемагали, коли ми були єдині і активні, і програвали, коли ми ділилися. Нині, щоб ми навели лад в своєму домі, в рідній хаті, казав Шептицький, ми мусимо сконсолідуватися. Я хотів закінчити словами знову ж Шептицького. Дуже гарно сказано. Для осягнення національних цілей необхідна національна єдність. От тих коротких словах сказано все, що необхідно нам нині робити. Дякую вам. Це був Володимир Парубій, громадський діяч, кандидат історичних наук. Єднаємося. Завершу просто цим словом. Дякую за увагу. Це була Вікторія Сотник, 5 канал. Гарного вечора.